І він буквально фізично втручався в роботу комісії, він знімався на камеру, а вже зранку, коли він працював тут цілу ніч. Цілу ніч він працював нас, він робив великі зауваження, він погрожував всім членам комісії, вів себе не дуже коректно. Зранку, коли ми перепровірили наших спостерігачів, перепровірили наших кандидатів-депутатів, які реєструвалися, він у нас не був взагалі зареєстрований. Члени окружної виборчої комісії викликали поліцію, щоб з'ясувати, хто ці чоловіки. Було таке звернення. У нас працівники поліції є всередині, є Нацгвардія, є спецназ. Порушень громадського порядку не було. Вони, ці представники засобів масової інформації, десь щось робили таке, що заважало членам ОВК. Вони прийняли рішення для того, щоб їх видворити за межі ОВК, щоб вони не заважали. Ці люди погодилися, ніяких конфліктів не було, рішення було виконано. Це кадри інтернет-видання «Терміново». У 8:30 комісія 164-го виборчого округу зібралася на голосування, щоб вивести двох людей з приміщення, повідомила заступниця голови комісії Ярослава Табака. Шановна членка комісії, ставиться на голосування пропозиція про видання про позбавлення права. Про позбавлення права бути присутні на засіданні кожної виборчої комісії. На безперервному засіданні комісії, на весь час роботи безперервного засідання. Довірена особа кандидата Ігоря Васильєва Павло Іванечко був присутній під час засідання комісії і розповів про ситуацію. Представники від «Свободи», а саме так ми їх класифікуємо, ну, суб'єктивно, скажімо, тому що в одного з них було посвідчення журналіста від якоїсь там організації «Свобода» з їхньою символікою. Інший також має певне відношення до партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Вони помітно нервували, дуже часто вони підходили до членів ОВК, намагалися щось вияснити. Це супроводжувалось і криками, і такими сварками, на що ОВК відреагувала. Голова прес-служби Тернопільської організації «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Андрій Тернопільський прокоментував ситуацію так. Це не так, це були наші два офіційні спостерігачі. Відповідних протоколів не було складено, актів про правопорушення зі сторони опонентів також не було складено. Відповідно, немає ні фото, ні відео підтвердження того, що саме наші офіційні спостерігачі від політичної сили «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» здійснили порушення цього законодавства.